Добрий ранок. Наша ранкова обстановка в спальні. Малявки повставали, прибігли до мами. І що у нас робиться тут? Ти кака? Ти кака? Що б ти не робив? Ти какашка. Капець, Матвій.
цими двома засобами я зараз буду прибирати. Це я протираю поверхні, двері, стіл, що там підвіконня можу протирати. Цим я буду мити дзеркало, тому що дзеркало так не видно. Але тут пейзажі, тут малюнки, тут Матвій розстарався на славу. Так що поїхали. Спочатку миєм дзеркало.
Let's go, let's go, let's go.